Що в нас в холодильнику у літній кухні? Пак. Отакий він снаружи, якщо фасадний. В ролик про ці маленькі туї, що ми садили. Хто повинен? Дивіться, як вони вже підросли. 70 мішків, ну, виходить, тонна 250. Так, пишу, щоб ми зачухувалися. І все. Кому що треба, не скидало відео, там у них море всього. Ну, іменно люди цим... Тут де ця робоча зона. Типа білий мрамор. Христос воскрес! Друзяки, всіх з Пасхою і всім ще раз Христос воскрес! Дивіться, показую, що ми купили, що тільки-тільки ось привезли, ми вигружали. Що плітку ми приготовили для укладки, ви вже бачили, знаєте. А це ми купили поліестирол. Отак він йде. В кубах. Поліестирол, якщо брати оптом, то йде в кубах. Ми взяли поліестирол 50 мм товщиною з пазами і фасадний. У мене відкритих тут немає, ну ось. Отакий він снаружи, якщо фасадний, то виходить. Один витягнув. Ось, що зверху така шершава поверхня, щоб хорошо приклеювалася сюди сітка і хорошо приклеювався клей. Ну, що сітку клеїть, коротше все. Товщина, я вже казав, 5 см, 50 мм. Ну, коротше, отакий. Посчитали на всю хату. І хочу поблагодарити нашого підписника Юру з Богодухова, що приїжджав у нас по п'яту свиноматку. Це він дав номер телефона, побалакав там, він робить на строїтельній фірмі, і в них фірма закупляється оптом отута. По повній предоплаті. Він позвонив, предупредив, що я буду дзвонити, і я все заказав, мені привезли, і я розчитався вдома. Нічого не брали, ніде нічого. Ну, він же там розказав, хто, що, що свої. Коротше, я взяв, виходить, поліестирол. Поліестирол я взяв, я спочатку хотів камінну вату, потім думав, пінопласт, ну такий просто твердий, а встановився на поліестиролі. Чого? Поліестирол у мене в знайомих, от навіть вчора я Женьку бачив, що нам робив мойку штілівську, яка поламалась. У нього хата утеплена точно така, як у мене, поліестиролом. І він каже, більше 10 років не нарадуюсь. І таких багато хлопців, хто сам поробив уже годів, хто 5, хто 10. І каже, взагалі претензій взагалі нема ніяких. Коротше, я встановився на поліестиролі. Бо якщо б була в мене хата з газоблока, може б я б робив би кам'яну вату. А так у мене два кирпича із воздушною подушкою, то лучше в моєму випадку, лучше мені поліестирол. Бо в мене між стінками подушка дишища із витяжкою виходить, то так краще поліестирол. Якщо б з газоблока було, мабуть, краще була б кам'яна вата. Також зразу заказав універсальний клей там. Армувальна та клейова суміш. Ось отака. Заказав 50 мішків, ну, виходить, тонна 250. Також зразу заказав грибки. У мене десь тут і відкритий був ящик. А ось. Отак вони йдуть. Це такі, що не ламаються і хорошо забиваються. Ось отакий грибок. Чик. І все. І що ми ще взяли? Та сітка. А, і сітка. Грунтовки зразу взяв. Три каністри. І взяв зразу сітку. Ось така. Сітка фасадна. Коротше, перший етап готов. Оце ж я поки
бо хлопці зараз день-два закінчують у Миколаївні, вони приїдуть сюди, привезуть відео, ми потім вже викинемо, як вони укривають сарай, ангар і так далі. І як вони будуть тут, то ми покажемо. І хлопці їдуть, вони ще там одихнуть вдома там кілька днів. І оце ж я все готовлю. Вони приїдуть своєю бандою сюди. І плітку будуть укладувати, і хату утеплять. І оце ж я все максимум готовлю, бо вони ж, ви знаєте, ви бачите, як вони роблять. Шмик-шмик-шмик, як мурав'ї. Тому зарані я наготовлю. Ну, в принципі, в мене все є. Для плітки треба гранатцев, таке там цемент. А для этого надо буде тільки краска. Клей є, все є, тільки всякі краски. Дальше йдемо. Зараз вам ще покажу кімнату ремонт, бо багато пишуть, що ж ти не показав ремонт. Ну я ще ж вам не показав наші нові клумбочки, які ми з Вікою тут наробили. Благодаря нашому підписнику, коли я показував ролик про ці маленькі туї, що ми садили, хто повне, дивіться, як вони вже підросли, ці маленькі. Ми кожен день поливаємо, то вони вже такі попідростали трошки. Ну, вище стали, чим були. А може мені кажеться, таке як краще. Все прийняло, все капітально. І дзвонить нам підписник, вірні Віки, чи пише, чи дзвонить, що, мов, так і так у нього є знайомий, який займається туями, штампільними розами, і як оті вік цвіти називаються, то в білих гаршках. Гортензія і піларгонія, та там не багато. Гортензія, піларгонія, там багато, але я в них не розумію. Тому, друзяки, ми позвонили тому Івану, од нашого підписника, і він нам зробив двохметрові туї, ну, мабуть, навіть більше, ніж двохметрові. Проблема була в пересилці. Щоб він нам вислав всі, які він нам наготовив, нова почта сказала 14 тисяч. То ми договорились, він договорився з Білої церкви попутним грузом за 4400. Це ви тільки бачите часть, основна маса в мене посаджена перед двором. Кому треба номер телефону оцього Івана, що займається цвітами, штампільними розами і всім другим, і туями? Я оставлю під відео і закріплю в коментарях. Або пишіть в коментарях, я вам так відвічу. Він не казав, дайте мені рекламу. Він каже, мені швидше би, бо я пообіцяв своєму знайомому, що вам відправлю. І отак я кажу, та я скажу на каналі. Він і не знає, що канал у мене є. Кому що треба? Ну він скидував відео, там у них море всього. Ну іменно люди цим займаються. Ціни у них на все. В інтернеті таких нема. Самі низькі. Ну, в інтернеті таких цін нема. Понятно, що мені якби він дешевше, бо від нашого підписника, а так, ну, будете дзвонити, узнавати, кому які треба. В нього є маленькі, він каже, чого ви не садите маленькі, зачем вам двохметрові? В нього є різні. Ну, ми взяли двохметрові, бо я ж там почав садити двохметрові, я там прогнав за двором, напротив дома 10 штук отаких. Потім, коли ми посадили маленькі, повните, я кажу, ой, щось почало чорніти отут. Ось. О, отут, так. Да. Ой, щось чорніти почало. Уже воно то відходи, почало, бачив, як відходи. Оказується. А хтось мені написав в коментарях, що це Боря, мійте їх. І ми ж отак крутимося, щось робимо. Дивлюся, Боря ногу піднімав, піш-піш. Одну, другу, коротше, іде він пообсикав отаке. І прийшлось брати оці китайські швидко, не замідляє оці заборчики ограждення пластмасові. Поставили, і я вам скажу, перестав обсикати їх усі. І ми все, що посадили, такі шарики, і все, коротше, обгородили. І він перестав підходити. Оці, що ми вже крайні садили, то тут взагалі він не намічав, бо ми зразу обгородили. Отакі ж штампільні оці ж рози. Ну, Віка дуже хотіла їх. І, коротше, ми їх теж. Оце ось білого цвіту вже навіть пустили. Ці цвіточки, да, їх? Ну, вже пішли вон цвіточки маленькі. Це ж штампільна роза білого. Це, та ось. Така розова. Розова. А це така темно-красна.
Коротше, так. Ми взяли землю спеціально, пересадили в здорові горшки, бо вони маленькі. Ну, вони нас теж зараз будуть розпускатися. Коротше, отак. Оце, що ми насадили, да. Туї, зараз у мене туї море. Оце маленьких 5 і двохметрових. Розкажи, як ти в валках. І двохметрових там 10 у мене посаджено, і отут 4. І ще трошки є у нас, будемо досаджувати, ну то вже пізніше. Досадимо, завтра почнемо садити в другому місті. Ми як забирали з машини, ж поїхали у валки. Почали ж перекидувати, я поїхав прицепом, бо там же ж корні то були отакі, обмотані в мішок, обмотані в такий, типу, совєтський мішок, з-під кофи чи з-під, ну, то як раніше були, ліяні. І сітка металічна. І він каже, що в цій сітці, в цьому мішку сади. Не треба розпутувати, розматувати. Мішок згніє, сітка згніє, а воно буде рости. Ну, ми так і зробили, і все нормально. Ну, видно, що все потягнулося, все, слава Богу, хорошо. І ми як перегружали в прицеп, то один підійшов, де ви взяли той, другий, третій, п'ятий, десятий, та кажу, нам прислали родич, я вже кому що розказую. Ні, почому? То почому, то дайте номер. Коротше, це ми перегружали, куча людей спрашували, чи ми не продаємо, ми не продаємо. Од'їхали далі, там прицепи легкові продають, дід Саня сварчий каже, о, піду подивлюсь, почому прицепи. Остановились біля прицепів, опять люди йдуть, спрашують, по чому туї, де брали, туди-сюди. Багато людям інтересні от іменно туї. Не знаю чого. Якщо кому із вас теж інтересні, ну напишете, я дам номер. Без питань. Коротше, отак ось ми почали потихеньку. Це в нас взагалі планується, ми ж тут забор будемо міняти, тут буде зелена зона. Туї тут, фруктові там, туї будуть отам під баней, і тут буде бесідка. Ну це на наступний рік в будущем. Це просто ми потихоньку, поки тільки розсаджуємося, щоб було, ну, щоб по чуть-чуть попринімало, щоб все було нормально. Пішли, покажу тепер ремонт. І як ми закінчили ремонт у нашій літній кухні, і як зробили печку, як вийшла печка. І тут ми теж, бачите, як оці шарики, вон почорніли, Боря почав мітить, пообгаражував і перестав мітити. Ну, черешню, бо залишилось 4 оцих штучки, то ми їх, черешню так. І тут теж був чорний, ну, відходить воно, коротше. Відходить усе. Пішли, ремонти будемо дивитися. А ось вам і ремонт, бо я тоді відео знімав, показував нарізку сала, м'яса, і був без мікрофона, і звук був ехо. Ну, понятно, бо не було мікрофона. Воля! Ось отак. Отакий, ну, я вважаю, скромний ремонт. Чого? Стіни отшпаклювали просто і покрасили біленьким. Так само потолок. На низ я казав, що ми положимо плітку, і на стіни сантиметрів 50. Теж покладемо плітку, щоб як мить, чи що, щоб не зачухувалося, і все. Поставили сюди, у нас була ця кухонька, перенесли її сюди. Врізали сюди маленьку моєчку, ще не підключав, каналізація тут є. Вже і сифон купив. Ось і сифон, треба все підключити, і вон виход каналізації туди, і все. І провести воду треба. Воду з хати через гараж, я так понизу проведу воду. Отак. Що тут у нас є? Ось дивіться, як печку зробили. Все ось отак. Обрізки, що оставалося у нас плітки із пола і стін. Андрюха зробив отак. Ми докупляли, не вистачило 2 чи 3 плітки, 3 плітки. Ну ось видно, вона чуть-чуть відрізняється кусочок. І ось оця. І ще десь вона є. Печка вийшла ось отак. Віка вчора тут жарила, шкварила. Отак. Пісок я ще не засипав. Вчора Віка жарила, така температура була сильна, ніде нічого. Нічого не тріснуло, не лопнуло. Все хорошо.
Що я хочу? Почищу цю передню зону і покрасю її оцим же вогнестойкою краскою. І все, а тут так і буде. Поняли? Все акуратно, без всяких фанатизмів, все хорошо. Тут стіл у нас типа кухонний, як чай п'ємо. Сидим тут, тут і одна розетка. То мені писало, мало розеток. Потім тут, а на цій стінці одна розетка, вон за стулкою друга розетка. Де кухонний робочий стіл? Одна розетка. Де холодильник? Іще п'ять розетка. Під кожний прибор у нас є розетки. Мені їх немало. Що в нас в холодильнику у літній кухні? Показую. Дивіться. Зверху стоїть сало з часником, трошки нижче тушонка по-стасяновськи. Ще нижче посилки, які вже сьогодні вечором поїдуть до своїх споживачів. Це ті, хто позаказував. Це ті, хто ілі заказав, ілі не заказав, не знаю. Коротше, отак ми сохраняємо все. Цей холодильник іменно під отакі ось тушонки, сало з часником, отакі посилки. Все запечатано, замотано і все лежить на 6 градусів. Також Віка вчора топила смалець. Бачите, скільки натопила? І це вже тушонки немає часу. А смалець іще є. Кому треба, він ще він свіжий, ще не застив. Він трошки підстине, потім його в холодильник. Кому треба, 10 літрів за 600 гривень беріть. По 60 гривень такої дурики ніде не знайдете, тільки у нас. Беріть, жарте картошку, зажарки, борщі, все підряд беріть. Також ми думаємо, післязавтра почнемо убирати кабанчика, це буде середа, в середу будемо убирати. І в нас заказано на даний момент, на сьогодні, ошийок, підчеревина, що ще? Одна лопатка, і ще ж? А, і пів заднього коста. У нас є ціла лопатка і півтора заднього коста, ребра, галяшки, ножки, рожки, голова. І сало біле, да, підчеревини нам. Кому треба, дзвоніть сьогодні або завтра, заказуйте. В середу будемо зв'язуватися і робити вам відправку. Це ми так, ми не думали вбирати після Пасхи зразу. Ну, дзвонять, ой, давайте, давайте, треба, треба, коротше. Ми розуміємо, що всі набралися, ну, може, хтось цей не набрався. Так що, то так. Вікна на день відкриваємо. Коли в нас відбувається, що ми вбираємо кабанчика, ми в тому цеху його розбираємо, все закриваємо, включаємо і холодильник, і якщо не вистачає, включаємо кондиціонер. Отак. Сюди кондиціонер ставити не треба, бо оттуда двері здорові, тут аж холодно сидіти. Я навіть вчора Вікі кажу, о, розтопила. Ну, холодно, реально холодна кімната. І це ж воно ще все буде утеплятися тим поліестеровим, робиться фасад в місті з домом. Тут буде взагалі класно. А зимою так взагалі хорошо. Зайшов, тут буде тепло, сів там, погрівся, попив чая чи кофе і все. Коротше, так. Ось вам показав ремонт. Скромний, ну, со вкусом. Диван із сарая виповнити з того, де в мене була, ну, називав я його кабінет, ну, там ніхто не сидить, там чисто всі хахарюшки і, типа, для поросят всякі штучки-дрючки. Диван забрали сюди, столик оцей маленький кухонний купили стулочками, а це в нас було, перетягнули сюди. Тут, де ця робоча зона, типа білий мрамор, і де йому кухонна зона, теж типа білий мрамор. Ну, а тут типа а-ля чорний мрамор. Отак. Так що кому що треба, дзвоніть, заказуйте 095-89-210-38 Віка. Це моя дружина, бо там її спишуть, та ви не похожі на Віку. Це не я, Віка. Я тільки в парику похожий на Віку. А так дзвоніть Віці. Ну, коротше, що треба по салу м'ясо, дзвоніть їй.
Комнату показав, ту і розказав, поліструв теж показав. Всім спасибо, піду далі робити сокири. Пока!